Цього року за рахунок утвореного дорожнього фонду у Хустський район надійшло у десятки разів більше коштів на оновлення дорожнього полотна автошляхів, аніж раніше. Відтак, тут необхідно виготовити проектно-кошторисну документацію на 37 доріг. І стільки ж тендерів оголосити. Над цим наразі працюють, аби потім приступити вже безпосередньо до самих ремонтних робіт, каже голова Хустської РДА. По деяким напрямкам вже є оголошені тендерні процедури, вже є переможці, вже укладені угоди і найближчим часом повинні приступити підрядники до виконання відповідних робіт. По деяким на сьогоднішній день проходять тендерні процедури і очікуємо на відповідних переможців і підписання угод. По деяким, на превеликий жаль, ще поки що тільки виготовляємо документацію того, що робота дійсно колосальна, дійсно велика. Щодо вартості дорожнього ремонту, то ситуація наступна. Все залежить від дороги, від протяжності і від видів робіт, які нам необхідно виконати. Якщо ми говоримо про поточний середній ремонт, то ремонт 1 кілометр дороги вартує приблизно 3-4 мільйони гривень. Якщо ми говоримо про капітальний ремонт дороги, то мова йде і про 5 і більше мільйонів гривень за 1 кілометр дороги. Цього року, до прикладу, з районного бюджету на дороги виділено 1,5 мільйона гривень. Ці закумульовані спільно із сільськими радами кошти витратили на виготовлення проектно-кошторисних документацій. З дорожнього ж фонду у Хустський район загалом надійшло більше 20 мільйонів гривень. Ці кошти спрямовані на ремонт обласних доріг, доріг місцевого значення. Крім цього, додатково надійшли кошти по соціально-економічному розвитку, так само на капітальний ремонт доріг комунальної власності по деяким окремим населеним пунктам. За рахунок того, що було реалізовано проєкт по будівництву асфальтобетонного заводу на території села Рокосово, власник заводу, згідно досягнутої домовленості, так само, але вже за свої кошти, відновив на сьогоднішній день дві ділянки доріг по селу Рокосово. І на таку ж співпрацю ми очікуємо у селі Крайниково. Щодо автомобільної дороги Хуст-Липче-Довге-Свалява, то на сьогоднішній день тут є не тільки проект на ремонт, а й проведені всі тендерні процедури та є їх переможець. Загальна кошторисна вартість капремонту – 88 мільйонів гривень. Реалізація скажімо так, підтримання більш-менш у належному стані проведення ямкового ремонту було здійснено за підтримки депутата Верховної Ради Валерія Валерійовича Лунченка, який, власне, ініціював відповідний більш-менш якийсь ямковий ремонт по цій ділянці, тому що цей напрямок є дійсно катастрофічним на сьогоднішній момент, як і інші, в принципі, напрямки. Це стосується і дороги Данилово-Олександрівка, це стосується дороги і Липча-Іза через село Кошелево і так далі. Десь 2-3 тижні назад проведений ямковий ремонт дороги Хуст-Липча-Довге-Свалява. Інші дороги Хуст-Липча-Кошелево і Хуст-Липовець. Наразі є виготовлена проектно-кошторисна документація і надіємося, що буде, якщо буде фінансування, буде зроблено. А яка вартість, наприклад, до Липовця? Наскільки я знаю, що нам дали, по-моєму, 200 тисяч, якщо на капремонт, то буде десь в середньому на 200 метрів. Однак наразі введено в практику концепцію капремонтів. Її і стараються по можливості зберігати.